Прикарпаття готується до старту фестивального сезону. Зважаючи на ситуацію в країні, розважальні заходи на традиційних для краю літніх подіях мінімізують. Однак у необхідності творчих, які слугуватимуть духовною підтримкою в умовах війни, сумнівів немає. Це, зокрема, 10-й фестиваль патріотичної пісні «Яворина» на Долинщині, а також «Артполе» в Городенківському районі. Обидва заходи відбуваються без використання бюджетних коштів. Ми на цих нарадах забезпечуємо оргпідтримку, тобто медиками, працівниками міліції, МНСниками. Намагаємося підремонтувати дороги, які підводять до цих фестивалів. Артполе, зокрема, має міжнародний формат, тож для села Уніж це подія світового масштабу. Вона дає можливість зберегти невеличкий населений пункт у непростих умовах проживання у такій віддаленій місцевості. Однак цього року Артполе в Унижі базується востаннє. Це рішення організатори ухвалили разом із новим форматом його проведення. Артполе уже не фест, а мандрівна творча лабораторія. Вирішили, що ми не будемо робити одну велику подію, один великий фестиваль. Ми зробимо кілька менших, тому що і в різних точках України. Комунікація між тими, хто живе в різних частинах країни, тому що те, що люди не спілкувалися між собою, ми зараз бачимо, до яких наслідків привело. І, власне, тому ще на початку року ми визначили для себе такий трикутник. Це Селезнівка під Алчевськом в Луганській області, це Уніж на Івано-Франківщині і це Бахчисарай в Криму. В умовах боротьби за єдність країни на Артполі відбудуться тематичні заходи, які передбачають налагодження діалогу між регіонами, адже до Унижа приїдуть учасники та гості з усіх куточків України, у тому числі й зі Сходу та Криму, а також інших країн. Цього року подію підтримали Польща, Білорусь і Туреччина. Тривають перемовини із російськими митцями, які не погоджуються з офіційною політикою своєї держави. З 8 по 12 липня на базі творчої лабораторії Артполя проводитимуть численні майстерні та дискусії, покази документальних стрічок і перформансів, створюватимуть також лендартові об'єкти, а на великій сцені вперше презентуватимуть новий спільний проект польського гурту «Карбідо» і письменника Юрія Андруховича.